Сезон літнього відпочинку у розпалі. В Буковелі для любителів активного відпочинку відкрилася нова траса велопарку, яка розрахована як на початківців, так і на велосипедистів із досвідом. Широка траса, досить. Там в середньому 3-4 метри ширина траси з протяжністю більше 3 кілометрів. Вона розрахована для сімейного відпочинку, тобто можуть спокійно батьки з дітьми спускатися безпечно. Нова траса велопарку складається з багатьох поворотів і цікавих фігур. Її урочисте відкриття супроводжувалося розрізанням торта із відповідною тематикою. А перші туристи вже встигли оцінити, як вона підготовлена. Вона довга, підйомник швидкий. І, це прогрес для українського даунхілу велоспорту. Підготовлені фігури, повороти, які правильно зроблені, правильно розташовані. Багато контр-уклонів, вилітів. Зараз підсохне траса і буде шикарно їхати. Контр-уклон – це взагалі бомба. А ще у Буковелі туристам пропонують інші види розваг. Зокрема, пляжний відпочинок, найдовший тролей України, дитячі атракціони, вільне падіння.